Сусідські війни. У селі Костянтинівка на Черкащині місцеві жителі і сільрада повстали проти реабілітаційного центру для людей з інвалідністю. Селяни звинувачують заклад у захопленні землі, незаконному веденні господарства та будівництві. Представники ж центру всі звинувачення відкидають. У ситуації розбиралися наші кореспонденти. Крок за кроком на тренажері Павло вчиться ходити. У хлопця вроджений розсіяний склероз. Лікарі та рідні вже давно на ньому поставили хрест. У реабілітаційний центр у Костянтинівку його з Кропивницького привезли друзі. Хлопець запевняє, саме тут йому подарували друге життя. Я лежав уже на кроваті вдома і розумів, ну, я шага не мог ступити, що я погибав. Ні заробити, ні обходити себе не мог. Таких, як Павло, тут ще 18-ро. У когось вроджена, у когось набута інвалідність. У повсякденному житті їм допомагають волонтери. Більшість підопічних тут і живуть. Завгосп Ігор показує господарство. Мають і хлів, і город. Центр приватний, жодної державної підтримки немає. Забезпечують себе самотужки. Це іменно цих 11 суток, оце наша земля. Це узаконено зараз, на даний момент. Да, вон ворота поставили, тут у нас тим більше курів, це ж хазяри, там бички вони. Директор закладу і сам інвалід першої групи. Після того, як Сергій став на ноги, вирішив допомагати іншим. Приміщення центру колись було школою, а потім приватним розважальним закладом. У 2012 році чоловік його викупив і благодійним коштом створив центр реабілітації інвалідів. Розповідає, на початку і сільська влада, і громада сприймали заклад дружньо. Та за останні кілька років ставлення змінилося. Вони кажуть, що ну нема у нас якихось там ліцензій. Пишуть, ну там кажуть, що будемо писати до прокурора, пишуть нам всякі оці, пишуть в районну адміністрацію, ну створюють оці сходки села. Це чергові збори села. Громада вирішує долю центру. Більшість жителів Костянтинівки кажуть, поки центр не почав розширюватись, претензій до нього не мали. Тепер же перегородили парканом одну із стежок до електрички, завели господарство і взагалі захаращують земельну ділянку, яка належить громаді. Прийшли до них, хорошо, але дивимося, це не хорошо, а вони ще дужче забудовуються, що людям взагалі нема де прийти. Це роз. Завели худобу, центр село. Від імені громади сільський голова вимагає від центру знести всі надвірні споруди, перенести господарство за межі населеного пункту, прибрати техніку з двору та надати правостановлюючі документи на діяльність. Щоправда, голову підтримують не всі. Частина жителів Костянтинівки захищає центр. От привикли так жити. Бійтеся Бога ще раз. Я боюся. Бог мене захороняє. Цей сусідський скандал уже докотився до районних чиновників. Вони перевірили заклад і підтвердили, центру потрібно терміново впорядкувати всі необхідні документи і перевести своє приміщення із нежитлового в житлове, щоб займатися господарством. Вони не оформили документацію належним чином, відповідно до законодавства. Закону України про регулювання містобудівної діяльності. Але сільська влада невгамовна. Після зборів голова повідомив, якщо центр не виконає заявлених вимог самостійно, це зробить громада. Реабілітаційний центр захищатиме свої права в суді. Галина Якушко, Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Подробиці. Телеканал «Інтер», Черкаська область.